треба скрізь розмістити вакансії, зібрати сотні резюме з різних джерел, спланувати співбесіди з усіма кандидатами, ще й зробити звіт? Здається, вам потрібен помічник? Робота.ua має безкоштовне рішення. Хелпер – це зручний інструмент для автоматизації вашого рекрутингу. Хелпер автоматизує розміщення вакансій, збір відгуків, наповнення власної бази кандидатів, планування співбесід, створення звітів та іншу рутинну роботу. Керуйте проєктами у Хелпері самостійно або залучайте до процесу замовника вакансії та всіх зацікавлених колег. Обговорюйте кандидатів та ухвалюйте рішення разом, прямо в Хелпері. Відстежуйте ефективність за тиждень, місяць, квартал або рік. Визначайте вузькі місця та масштабуйте успішні стратегії. Звільніть свій час для найважливішого – для спілкування з потенційними співробітниками. А рутину забере на себе Хелпер – безкоштовний помічник з управління рекрутингом.